Вітаю у студії новин Василь Скрипка. У Івано-Франківську за останню добу 5 летальних випадків з підозрою на COVID-19. Такі дані озвучив міський голова Руслан Марцінків сьогодні. Каже, ситуація непроста та просить мешканців міста не зловживати послабленням карантину. Троє було в день, двоє ще фактично вечором і вночі. Тому маємо 5 летальних випадків з підозрою на коронавірус. Вони ще не підтверджені? Вони ще не підтверджені, хоча у більшості з них є там прижиттєві ПЛР підтверджені діагнози. Тому маємо таку ситуацію непросту. Ще 45 прикарпатців одужали від COVID-19 станом на 9.00.28 травня. Про це інформує система моніторингу поширення епідемії. Всього 756 жителів Івано-Франківщини здолали цю недугу, а у 12 прикарпатців за минулу добу підтвердили COVID-19. На Прикарпатті близько 2000 дітей повернулися додому із інтернатів на час карантину. Із них 38 дітей сиріт і позбавлених батьківського піклування. Про це у студії Суспільного повідомила головна спеціалістка відділу із питань запобігання дитячій бездоглядності обласної служби у справах дітей Ірина Фрис. Під час карантину дітки повернуті в свої родини, в родини сім'ї родичів, знайомих. Щотижнево здійснюється контроль та моніторинг щодо виховання та стану здоров'я, перебування цих діток в сім'ях. В разі необхідності таким сім'ям та діткам надається допомога особи гігієни, забезпечуються такі сім'ї з дітками взуттям, одягом та продуктами харчування. Про безлад та розпивання алкоголю на території дитячого садка «Дзвіночок», що у місті Галичі, журналістам Суспільного повідомив житель міста Артур Пірус. Чоловік розповів, що на території дитсадка збираються люди, які перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Каже, що вони ламають дитячі альтанки та порушують громадський спокій. Журналісти Суспільного навідалися у цей дитячий садок. Що ж там побачили, розповість Христина Дечаковська. Артур Пірус проживає в місті Галич на Прикарпатті. У соцмережі Facebook він виклав пост про те, що поруч з його будинком на території дитячого садка «Дзвіночок» увечері молоді люди розпивають алкогольні напої та вживають наркотичні речовини. Також чоловік прокоментував стан території дошкільного закладу. Систематично на території Галицького садочка «Дзвіночок» збираються люди, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння. Вони ламають дитячі альтанки, порушують громадський правопорядок, розпивають спиртні напої. Неодноразово жителі міста Галич, які проживають на даній вулиці, які мають малесеньких дітей, спостерігали те, що тут вони валялися. Вони ще ходять по території. Також тут є, на жаль, бульбулятори. Пане Артур, якщо ви дійсно хочете так добра, ніколи не гуляйте своєю собакою на території закладу. Я вам поясню, чому я гуляю. Без питань. На території закладу, де дошкільний навчальний заклад закритий, вигулювання собак. Ви ж такий українець, ви так багато дбаєте. Я вас сильно прошу. У мене теж є собака. Я дуже часто говорю з вашою бабцею. Ніколи. Ваша бабця, коли гуляє з собакою, спитайте її. Вона мене чудово знає. Я ніколи не прийду мене привітатися. Вона за територією садочку. А ви з собакою йдете по території і послухайте, будь ласка, коли я собакою прогулювався, тому в цілях своєї безпеки, тому що в мене був тут конфлікт з особою, яка перебувала в стані алкогольного сп'яніння і в стані наркотичного сп'яніння. Перепрошую, територія дошкільного закладу закрита, вигулювання собак заборонено. Наталія Стеблинська – завідувачка дитячого садка «Дзвіночок». Жінка розповідає, що неодноразово зверталася до місцевої влади за допомогою. Проте вони займалися, на їхню думку, першочерговими питаннями. До прикладу, утепленням будівлі зсередини. Нам що зробили зараз останній рік, особливо цього року, нам зробили опалення. У нас було своє автономне опалення на світлі, але воно було замало потужне, розумієте? І воно на садочку було дуже холодно. Напевно, ці кошти пішли і влади, і так само. І нам зробили опалення, тут при вході ви, напевно, бачили від поліклініки. І в нас цього року в садочку було дуже тепло. Мар'яна Лесів – мама трирічного вихованця дитсадка. Розповідає, що проблеми є, і пов'язані вони здебільшого із зовнішнім виглядом закладу. Проте це один із двох дитсадків у місті Галич. Інший знаходиться надто далеко.
У нас є проблема в майданчику, тому що саме в нашому цьому павільйоні підпалили ту лавочку в нас нашої площадки. Ну, майданчик такий, ми планували його цього літа помалювати, розібратися разом з вихователями. І ми з батьками піднімали вже от в кінці зими, ми піднімали питання, тому що йде весна, дітям потрібно було гуляти, підлога там жахлива, що там можна собі поламати було носи, руки поздирати. Ми піднімали питання, поки що безрезультатно, і почався карантин, тому що ми планували писати звернення до мера міста, в районну раду, щоб, можливо, чомусь помогли. А це Надія Воробчак. Вона проживає на вулиці Ніни Вівчаренко поруч із дитячим закладом. Жінка готується віддавати свою дитину в садок у вересні. Проте її хвилює питання безпеки. Мене турбує, тому що хотілося б, щоб дітки ходили в нормальний садочок, щоб територія була нормально загороджена, щоб не ходили посторонні люди під час карантину. З дітками завжди треба йти гуляти. То що дистанція, маски, це ясно. Але в хаті на п'ятому поверсі я їх не витримаю. Ми ходили гуляти і неодноразово. І бутилки, і шприци, і поламані лавочки. Про це ми запитали заступника голови Галицької райдержадміністрації Олександра Чабака. Він розповів, що над цим питанням уже працюють. А до вересня один із депутатів Івано-Франківської обласної ради зобов'язався знайти кошти на відновлення та убезпечення прилеглої території дитячого садка. Певні кошти були вкладені в саме оснащення внутрішнього приміщення. Минулі роки були закладені великі кошти, зроблені зали, відповідно проведено тепло. Вчора на нараді дали доручення відповідним службам, значить ми підключили депутата обласної ради Володимира Магля і міський голова міста Галича пообіцяли кошти, значить ми стараємося до 1 вересня даний садочок провести для того, щоб нашим діткам було гарно і затишно там перебувати. У Галицькому відділенні поліції також були звернення про порушення громадського спокою на території садочка. Проте на момент зйомки керівництва не виявилося на місці, тож прокоментувати цю ситуацію ніхто не зміг. Христина Дичаковська, Назарій Вінтонюк, Суспільне, Прикарпаття. Чотирма новими автобусами поповнився автопарк комунального підприємства «Електроавтотранс». Їх доставили вчора ввечері до Івано-Франківська. Із 10 і 12 червня вийдуть на нові комунальні маршрути. Зараз місто очікує і другу партію автобусів. Про це сьогодні повідомив міський голова Руслан Марцінків. Буквально в суботу ми ще 6 маємо доотримати. Мікрорайон Хоткевича давно очікує комунальний транспорт. Також ви бачите, що цей транспорт обладнаний кондиціонерами, цей транспорт новий, зручний, комфортний. І хочу також звернутися до мешканців Франківська берегти, тому що це все куплено за кошти громади і дуже важливо, щоб він був в хорошому стані. Наразі це усі новини. Для вас працював Василь Скрипка. Побачимось о 17:00. На все добре.